пасажири. Трамвай відправляється в рейс за маршрутом. 33А. Гарницький вагоноремонтний завод. Вулиця Павла Усенка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Довбуша. Бажаємо вам приємної поїздки. Dear passengers, this tram is leaving from Гарницький carriage repair plant to Павла Усенка Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Довбуша Street. Have a nice trip. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Penalty there is 160 гривень. Обережно, вихід на проїжджу частину. This is Довбуша Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Машиністівська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Машиністівська Street. Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте на Android та iOS. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – база «Укроптбакалія». Please stand clear of the doors. Your next stop is «Укроптбакалія Base». Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікат про одужання. Штраф за порушення – від 17 тисяч гривень. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. База «Укроптбакалія». This is «Укроптбакалія Base». Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Профспілкова. Please stand clear of the doors. Your next stop is Profspilkova Street.
Наступна зупинка – вулиця Гродницька. Вихід до залізничного вокзалу Дарниця. Please stand clear of the doors. Your next stop is Гродницька Street. Exit to Дарниця Railway Station. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків по військову застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка – вулиця Гродницька. Вихід до залізничного вокзалу Дарниця. Обережно. Вихід на проїжджу частину. This is Гродницька Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Лобачевського. Please stand clear of the doors. Your next stop is Лобачевського Street. Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення – від 17 тисяч гривень. Куди приїхав? Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок Київ цифровий, щоб зручно поповнювати транспортну карту чи купати QR-квитки. Зупинка – вулиця Лобачевського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Азербайджанська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Азербайджанська Street. Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення – від 17 тисяч гривень. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Вулиця Лобачевського. Обережно. Вихід на проїжджу частину. This is... Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Азербайджанська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Азербайджанська Street. Увага! З 1 листопада 2021 року користуватися громадським транспортом дозволено за наявності ковід-сертифікату або негативного ПЛР чи антиген-тесту, зробленого не більше як за 72 години до поїздки, або сертифікату про одужання. Штраф за порушення – від 17 тисяч гривень.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідом. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – автобусний парк. Please, enter the door. Your next stop is the bus park. Шановні діяли та гості столиці. Для обмеження ситуації з темпового розпосюдження коронавірусу міська влада запровадила жорсткі обмеження заходів. Вони вимушені, але необхідні для збереження здоров'я і життя. Прошу вас з розумінням та відповідальне ставитися до цього, та дотримуватися елементарних рекомендацій. Обмежте соціальні контакти, за можливості залишайте вдома і відповідальність. Зупинка – автобусний парк. Обережно, вихід на проїжджу частину. This is bus park. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Івана Сергієнка. Please, enter the doors. Your next stop is Івана Сергієнка Street. Дотримуйтесь правил особистих гігієни. Мило і дезінфектор сьогодні наші найкращі речі. Як тільки почуваєте зле, одразу звертайтесь до сімейного лікаря або на гарячу лінію за телефоном 15-83 стаціонарного та 04-35-0.